нас є хороші проекти, у нас на підході дуже хороша серія персиків королівських. Це і Royal Glory, Royal Magic, Royal Time, Sugar Time, Pink Ring. Якщо раніше я казав, у нас суцільні хавени, це Red Haven, Early Red Haven, New Haven, Diamond Haven, так зараз з'явилася ця буквально кілька років, ця королівська серія, і характеристика у неї надзвичайна. Відповідно, ми вже заклали у школці ці персики, і осінню будемо їх висаджувати. Але перший урожай ми будемо бачити тільки у 2018 році. І будемо відштовхуватись, наприклад, уже дійсно, чи вони відповідають тим характеристикам. І це елемент того, як ти сказав на початку, ще перед нашим ефіром, що проводиш ілюстрацію свого саду, так? Так. Перші під ілюстрації попали це київські рані, тому що, будемо так говорити, людям не дуже подобається цей персик, і смакові якості бажають бути кращими. Ну і справа в тому, що коли київський ранній персик, тоді ще багато є полуниці і черешні. І люди розуміють, що вони ще тиждень вони закінчаться і надають все-таки перевагу персику, так. От. Цим полуницям, черешням. Ага. А там вже от йде другий ешелон, починається от знаменитий Blazing Gold, Spring Gold, Early Red Haven, Red Haven. От це вже персики дійсно, вони вже надзвичайно сильний. От ти сказав, що закладаєш шкілку. Де ти береш розсаду оцих новітніх сортів персика? Ну, ці новітні чи персики... Чи є проблема якась, до речі? Ні, зараз у нас зараз взагалі проблеми нема, тому що при наявності інтернету, оцин, якби він відповідає за цю технічну сторону, він через інтернет заказав, наприклад, в прошлому році заказав дерево Royal Glory і заказав дві абрикоси. Ну, Royal Glory все-таки висох, ну, ми хоча за нього заплатили 350 гривень. Ну тим не, ми пішли зараз яким шляхом? Ми у серпні місяці заказали скіпці. Один скіпець, 10 бруньок, коштував нам 50 гривень. Ну, тим не менше, ми пішли на це, і ми закупили десь більше 10 цих перспективних сортів. Школка у нас вже була підготовлена, тому що у нас постійно школка є. Та саме. І, відповідно, ми вже заскіпили. І осінню, вже весною, ми навіть будемо кілька дерев різних цих сортів висаджувати на постійне місце, де вони будуть рости, щоб у 18-му році побачити перший врожай. У нас ще є до 600 дерев, яких потрібно, ну так, м'яко говорячи, ілюструвати. Їх треба вибрати. Ну, справа в тому, що ці дерева все-таки дають який-не-який, але дають все-таки врожай. І ми почали з яких? От київський. Київський персик, ми вже подивилися, вже краще обійтися без нього. Чим, наприклад, уже персик – це не просто дерево, за ним потрібен уход, його треба обробити, його треба підживити. І, відповідно, треба покласти певні ці роботу дати під нього. Ну, і у нас йде почерговість. Тепер, якщо у прошлому році ми вирубали 30 дерев київських, в цьому році ми знищили десь до 35 дерев нектарин. Тому що все-таки він надзвичайно капризне дерево. І раз у 3 роки тільки він дає хороший урожай, який дійсно... перед тим, як знищити, наприклад, вибрати ці сорта, київський, нектарин, ми вже підготували досить таку масу дерев, які вже зайшли в плодоношення, і вони вже замінили їх. І тепер ми можемо собі дозволити цих спеціалістів, будемо так говорити, просто забрати. І на їх місце ми вже посадили такі сорта, які довели себе. Це йде розумний, поступовий перехід на нові сорти, так я розумію. Це не одноразова якась акція, всіх вирубали до основання, а затем. Ну так. Бо, наприклад, мене дивує, якщо от, коли ця ілюстрація проходила, я знаю, далеко не всі люди займаються хабарництвом, а є навіть певний процент людей, які не хочуть брати хабар. Просто не хочуть. Ну, беруть, тому що, ну, так получилось. От так і тут.
ці, от є, наприклад, золота зірка. Дуже хороша. Вона дуже, дуже хороший сорт, дуже смачний, але для базара, для нас вона не підходить. Тому що вона надзвичайно ніжна, не така, не транспортабельна. А от ці вже сорта, от Рідхавен, Ірлі Рідхавен, Блейзінголд, Спрінголд, це вони відповідають цим. Отже, ти вже, скажімо так, 20 років десь на Чорній Горі займаєшся персиком. Ти і твій брат в основному цим. Знаю, що в Наталії Дмитрівні є і персики, і абрикоси там дещо. Чи збільшується коло господарів таких от подібних вам на Чорній Горі? На жаль, все зараз в сталому режимі. Як Наталя Дмитрівна працює, так і ми з братом працюємо. В Європу ти не збирався, так я розумію? Ні. Наприклад, зараз я скажу, який Майдан? Я не бачу взагалі причин виходити на Майдан. Абсолютно я не бачу. То, що люди виходять, наприклад, у кого якісь вклади, потім є, ну що гріха таїти, є певні партії, які починають провоцирувати людей. Ну це пустий рот, як у нас говорять. Щоб підняти людей на Майдан, треба щось. Оце щось було у 13-му році з цією євроінтеграцією. Люди тішили себе ілюзією, що якщо Європа наближиться до них, і вони зайдуть в Європу, і вони будуть хорошо жити. Я, наприклад, на це все дивився скептично, і на Європу, і відповідно. І сподівався на свої сили, так? Ну, так, бо я, знову повторюю, я як газда. Я розумію, мене в Європі будуть поважати, бо є результат, є персиковий сад, є що показати. І я знаю, що в Європу треба йти, там треба працювати. Працювати. Дощ, не дощ, циганські діти, не циганські діти. І у нас постійно йде рух. Ми постійно, не дивлячись на ці всі нюанси, які творяться в державі, ми все рівно ростемо. Ростемо. Тобто, йде, ти йде. Із своєю родиною трудишся на Чорній Горі не менше, ніж той наш заробітчанин, який йде за кордон і там пахає на будівництві чи десь на заводі і так далі. Так я розумію? Ми значно більше, трудимося. Ну, наприклад, для мене, у мене була можливість поїхати і в Угорщину, і в Чехію, тому що я, в принципі, як спеціаліст, я хороший. Я європейець, я себе рахую справжнім європейцем. Таких в Європі люблять, не п'ють, працюють, розумні. Но я подивився, ну це просто піти заробити гроші. Мене це не захоплює. От мене захопило от піти на гору. Як коли старі люди казали, що хлопці, ви що, ви там хочете газдувати? До вас там уже ніхто не газдував. От це інтересно. Інтересно показати, як коли землю нам виділили, і там було написано, землі непридатні для ведення сільського господарства. Ми показали і доказали, що не то, що непридатні. Ще й дуже придатні. А кращих земель в Україні просто нема. Навіть Крим уступає Чорній Горі. Чому? Тому що, наприклад, за 20 з чим-то років, як ми працюємо на горі, в Криму 10 років вимерзали персики і абрикоси. Тому що там періодично, наприклад, я навіть прогнозую в цьому році, що Крим вимерзне. В цьому році обов'язково. Тому це що, море там. Ну там у них вже відкритий простір, там як заходить арктичне повітря, і відповідно воно не має зупинити його, якщо тут зупиняють. А наші благодатні гори, це такі Карпати. Ну що говорити, Чорна Гора – це єдина. І чому місцева влада так дивиться інтересно на таку можливість? Хоча я кажу, от, наприклад, Чорна Гора для місцевого бюджету здатна принести мільйони, сотні мільйонів доларів. Сотні мільйонів доларів.